У вересні цього року комунальне підприємство «Полтаваелектроавтотранс» придбало 17 GPS-трекерів. Їх встановили на ось ці комунальні автобуси. Вони щодня обслуговують 7 маршрутів Полтави, курсують від Критого ринку до околиць міста. Система GPS, яка впроваджується на автобусах на даний момент, вона складається з програмного забезпечення, котре аналізує всі дані і видає результат у вигляді розташування транспортного засобу на мапі міста. Також туди входить сам пристрій. Він складається з антени. Ось вона закріплена на лобовому склі для кращого зв'язку. І самого трекера, котрий знаходиться внутрі автобусу. От за оцією панеллю. Він схований від водія, він схований від пасажирів, щоб ніхто не мав до нього доступу. Нині цю систему тестують. Проте вже в кінці листопада сигнал почнуть передавати на сайт EasyWay. Тоді кожен полтавець зможе в режимі онлайн відстежувати рух комунальних автобусів. Поки що ж така GPS-система працює тільки в тролейбусах. Тут ви вибираєте номер маршруту, який вам потрібен, і на карті відображається сам маршрут і де який тролейбус на даний час знаходиться. За словами працівників комунального підприємства «Полтаваелектроавтотранс», користь від такої системи відстеження руху не лише громадянам, а й їм самим. Це допоможе дисциплінувати водіїв. Водій знаходиться під постійним контролем. Також диспетчер має змогу бачити його кожну хвилиночку на маршруті. Дає можливість знати його кілометраж. Вартість таких GPS-трекерів склала понад 39 тисяч гривень. Комплект 2300 гривень, один – це датчик, підсилювач, антенна, провода і 200 гривень за встановлення. Це 2500 гривень нам обійшлося встановлення комплекту з матеріалами на один автобус. У перспективі влада міста планує встановити GPS-навігатори на всю комунальну техніку. Ми зараз поставили вимогу підрядної організації, яка займається утриманням в зимовий час, щоб вони свою техніку також обладнали GPS-трекерами. Нагадаємо, аби скористатись послугою GPS-відстеження транспорту, потрібно завантажити на телефон або інший гаджет додаток EasyWay. Юлія Хаврель, Павло Бардиш, телеканал «Центральний».